Аркадій Іванчук – водій першого класу. Працює на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» з 1992 року. Щодня перед виходом на лінію чоловік робить вологе прибирання. Як-то їхав зі мною кум, ще на «Шкоді», на 15-му. Він зайшов, от він посмотрев в кабіну, говорить, я, говорить, здесь чище, ніж в хаті. Я говорю, Олег, кум, не повіриш, я здесь більше времени провожу, ніж вдома. Аркадій Іванчук згадує вперше, коли сів за кермо тролейбусу. В 92-му році прийшов, були одні ЗІУ-9. В 92-му році прийшов, були одні ЗІУ-9. Був закріплений тролейбус, на якому я працював 12 років. 2015 року прийшли «Шкоди». На першій «Шкоді» я виїхав на маршрут під номером 2. Зараз Аркадій Іванчук працює на новому тролейбусі марки «Дніпро». Где-то они лучше, где-то... Десь вони краще, ще не зрозуміло. Машина нова. Місяць-півтора вони на лінії. Є свої нюанси, машини на обкатці. В чомусь «Шкода» краще, у чомусь цей. Можу одне сказати, немає поганих машин, все залежить від водіїв. Головний інженер комунального підприємства «Миколаївелектротранс» В'ячеслав Кащенюк розповідає про перший тролейбус марки «ЗІУ». 54 роки назад із цих ворот виїхав. З цих воріт виїхав перший тролейбус марки ЗІУ, який проїхав маршрутом на старий залізничний вокзал. Цей тролейбус, скажімо так, найпростіший варіант, без електроніки, без процесорів всіляких, які зараз передбачені. Тобто груба вся сила, яка збиралася в цьому тролейбусі, перенаправлялася на колеса, які крутилися нашим містом. А це один з найстаріших тролейбусів марки ЗІУ 1984 року. На сьогоднішній день він на повному ходу. На сьогоднішній день він на повному ходу виїжджає на вулиці, працює, рятує скрутну хвилину. У листопаді буде проведено середній ремонт і далі продовжуватиме свою роботу. Так як він легше для навчання початківців водіїв, та й в експлуатації він набагато легший, тому що вся нова техніка йде електронна. На сьогодні автопарк «Миколаївелектротрансу» оновлюється. На території депо вже є 17 нових тролейбусів, які приходять кожного тижня по одному. Зараз там у постачальника він взяв тиждень собі паузи. 2 числа обіцяє наступний 18 тролейбусів вже буде в Миколаїві. За словами директора підприємства Юрія Сметани, на маршрутах міста працюють 147 тролейбусів. Цього року розпочалась модернізація електропарку. Миколаїв до кінця року отримає 40 нових тролейбусів, 14 з яких уже працюють на маршрутах. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.